Життя при свічках жителі невеличкого села Фальківщина Буковині вже понад 20 років живуть без електрики. Раніше електроенергію селян забезпечував дизельний генератор. Світло в оселі подавали за графіком по кілька годин на добу. Однак пізніше чиновники відмовились від такої розкоші, бо дорого. Від темряви селяни рятуються батарейковими і газовими лампадками. Чиє життя без світла, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Ніяких інтернету, праски чи холодильника. Так уже понад 20 років живуть у селі Фальків. Микола Хабиняк щодня порається по господарству з ліхтариком у зубах. Беремо таке фонарі у зуби. Зараз тут живуть лише дві родини, решта повиїжджали. Селяни розповідають, раніше мали свій клуб, пекарню і навіть пологовий будинок. Тепер єдиний зв'язок з цивілізацією – лісівники. Важко добиратися далеко в горах. Тут дівчата є, ну дівчата гарні повиїхали. Колись селян світлом забезпечувало місцеве лісництво. Погодинно запускали дизельний генератор. Однак потім видатки скоротили і станцію закрили. Тепер така дивомашина у кожному домі. Хоча вмикають її нечасто подивитись останні новини чи підзарядити телефон. О, звичайно, там даємо той підсос. 10 літрів, 100 чим-то рублів стоїть бензин. На місяць виходить за 700 рублів. Єдина у селі дитина – трирічна Софійка. Дівчинка не знає, що таке мультики чи гра з однолітками. Найближчий садочок – за 15 кілометрів. Тут куди вже йдеш? Тут вже не йдеш нікуди вже. Бо тут вже нема більше дітей. Якби ще було дітей, то беда, так. Вирубати дерева і притягнути сюди лінію електропередач практично неможливо, бідкаються у сільраді. Якби це була установа, чи це був гуртожиток комунальний, це було інше питання, а це є приватні садиби. І по чинному законодавству ми навіть при наявності коштів, ми не можемо такі нести видатки, це будуть незаконні видатки. Аби в оселях електрика все-таки з'явилася, потрібен спонсор, додають чиновники. А міні-електростанція потягне щонайменше на кількадесят тисяч доларів. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область.